Ситуація із захворюваності на ковід у сумах нормалізується. Тож з понеділка, 21 лютого, учні 5-11 класів повертаються за парти, а наймолодші сумчани знову відвідуватимуть дитячі садочки. Проте дозволено це лише в тих закладах освіти, де працівники мають повний курс вакцинації. Таке рішення ухвалила міська комісія з питань ТЕП та НС. Крім того, з наступного тижня у звичному режимі працюватимуть мистецькі та спортивні школи.